Цьому будинку по вулиці Чарівній 147 півстоліття. Останнім часом в ньому протікали дах та каналізація. Тепер цих проблем вже немає, кажуть мешканці. Все змінилось, коли люди створили ОСББ. В минулому році мешканці отримали від міста 2,5 мільйони гривень на капітальний ремонт. Закупили ми єврокришу хорошого качества. Гарантія у нас 15 років на цю кришу. Во-вторых, замінили повністю нам каналізацію, холодну, гарячу. Тепер у нас все добре. Ремонт в цьому році запланований ще у 70 будинках, де є ОСББ. Гроші їм також виділять з міського бюджету. На 2017 рік ми заложили 90 мільйонів на капітальний ремонт домів ОСМД. Було вибрано основні направлення, кричащі, скажімо так, да, аварійні направлення в домах. Це кровля, інженерні сіті, включаючи електросіті і ремонт ліфтів. Мешканці будинку по вулиці Чарівній, 147, регулярно проводять зібрання. Всі разом обговорюють комунальні проблеми. Кажуть, гуртом вирішувати питання легше. Много зависит от жильцов. Во-первых, надо открывать двери, выходить на собрание. Если повесили объявление, выходите, это ваш дом. Вы должны порядок здесь навести и задуматься, что я могу сделать в своем доме своими руками. Скоро в будинку по Чарівній 147 замінять електропроводку, утеплять фасад та встановлять теплопункт. Зараз люди збирають необхідні для цього документи. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.